Генеральний штаб надзвичайно зацікавлений в тому, щоб максимальна кількість особового складу, який планується до звільнення, залишився на військовій службі. З цією метою проведено комплекс широких заходів щодо забезпечення належного рівня соціальних гарантій, а також мотивації військовослужбовців. Я хотів би наголосити, що діє норма постанови Кабінету міністрів номер 406, якою передбачено при укладанні мобілізованим контракту виплати грошової винагороди. Вона прив'язана до мінімальної заробітної плати, і для офіцера це складає 10 мінімальних зарплат, це 14 500 гривень, для сержанта 9 мінімальних зарплат, це 13 050 гривень, і для рядового складу 8 мінімальних зарплат, це 11 600 гривень, який отримує військовослужбовець при укладанні контракту без звільнення по мобілізації. Якщо громадянин звільнився і укладає контракт уже як військове зобов'язання, на жаль, ця норма вже не діє. Тому ми концентруємо увагу на цьому аспекті. Крім того, чинним законодавством забезпечено збереження за тими, хто укладає контракт, робочого місця і збереження середнього заробітку на весь період служби військовослужбовця. Крім того, в співпраці з урядом України, з депутатами продовжується робота щодо розширення соціальних гарантій. В липні місяці Кабінетом міністрів схвалений законопроєкт, яким передбачається компенсація найму за витрат на найм житлової площі не тільки офіцерському складу, але й військовослужбовцям рядового сержантського складу. Розміри таких виплат залежать від регіону, але в середньому складають 2,5 тисячі гривень щомісячно. Крім того, мотивована категорія сержантського складу командних, які отримують додаткові доплати до грошового утримання до 800 гривень в залежності від посади. Але це не є крайні заходи, робота продовжується і в 2017 році планується збільшення видатків на грошове утримання і підвищення грошового утримання для військовослужбовців, які виконують задачі безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. Громадянин, який прийняв рішення укласти контракт, йому керівництвом частини надається право реалізувати відпустку свою, а також виплачується грошова винагорода, розмір якої я сказав раніше. Якщо людина звільняється з військової служби, їй виплачується одноразова винагорода, але вона порядка 2,5 тисяч гривень, і людина втрачає право на отримання цієї надбавки, передбаченої постановою Кабінету міністрів. Тому, якщо громадянин, військовослужбовець, приймає рішення продовжити службу, а йому необхідний певний час для того, щоб відпочити, побачитися з родиною тощо, то зараз повністю нормативне поле діє і воно на його стороні. Спільними зусиллями як органів військового управління, так і місцевих органів виконавчої влади проводиться широкомасштабна робота, яка має досить позитивні результати. Ми щомісячно приймаємо на військову службу за контрактом понад 6 тисяч осіб. І з початку року ми вже прийняли на контракт більше 50 тисяч. При так збереженні цих темпів ми прогнозуємо ще до кінця року призвати 20-25 тисяч осіб на військову службу за контрактом. В межах цих показників ми спроможні забезпечити необхідний рівень боєготовності визначеного комплекту військ.